Днями відбулася важлива онлайн-зустріч міського голови Сміли Сергія Ананка із мером міста Бургуен-Жальє Вінсентом Крікі. Спілкувались спільно з нашою небайдужою землячкою Юліаною Химчук, яка раніше допомогла організувати літню поїздку для дітей полеглих героїв до Франції. Хотів би подякувати Франсуа і пані Юліані і нашому місту-партнеру пану Вінсенту за те, що прийняли наших дітей. Діти дуже в захваті, діти задоволені. Так як ми й говорили, що це були діти категорійні, діти військовослужбовців. Родини загиблих були в незначній кількості, а в основному це діти військовослужбовців, діти в захваті від поїздки до вашого міста, від того часу, який провели там. Тому щирі слова подяки від особисто від мене, від моєї команди. Команда тут присутня, ви її просто не бачите, да, ми тут, нас багато. Да, тому ми хочемо подякувати вам за теплий прийом, за ваші подарунки. Тому у нас вже черга формується на наступний рік і всі хочуть, хто ж поїде в Францію. Да. І у нас вже тут буде скоро конкурс, ми будемо проводити. Вінсент Крікі теж в захваті від візиту дітей зі Сміли. Запевняє, спілкування було дуже приємним і насиченим. Хочемо сказати, що для нас це було теж дуже приємно, дуже цікаво, дуже насичено цей досвід, коли до нас приїхали діти. Це важливий крок, як для нас, так і для вас. І це, не знаю, чи дослівно перекладу, але це як гарне навчання для обох сторін майбутнього наших дітей. Je vous apprécie les cadeaux que vous m'avez envoyés. D'ailleurs, attendez, він хоче зараз показати і подякувати за той подарунок, який ви презентували. Моїх молодих людей, які в футболках промажаю. Я також, я той, який в каскеті. Et puis, je peux vous montrer là, dans mon bureau, j'ai le beau document que vous m'avez envoyé. В його офісі тепер це є ваш документ, який ви подарували зі Сміли. À côté d'un... On est aussi jumelé avec une ville chinoise, donc ça c'est la calligraphie chinoise. Також у них є місто побратим в Китаї. Китай. І у них теж є така от, скажімо так, на китайській мові написана подяка, як і від вашого міста. Bravo. On est plus amis avec l'Ukraine qu'avec la Chine, mais bon, il se trouve que les Chinois, on les voit depuis longtemps, donc Китай був дуже давно, вони хоч і друзі, але не менші друзі, але нам хочеться все ж таки друзів з України. Сергій Ананко запевнив, що Сміла вже теж готова і рада отримати ще одне місто в побратими. Тож попросив у Юліани та її чоловіка Франсуа допомогти в комунікації з цього питання. Плануємо тоді, щоб ви нам посприяли в підписанні міжнародного договору співпраці з нашими друзями з Франції. І запрошуємо бути місто, яке нас приймало, Бургун-Жальє, містом-побратимом нашого міста прекрасного Сміли. Спілкувались впродовж години, обговорили подальші кроки на шляху до співпраці. Місток дружби, який зародився цього літа, продовжує зміцнюватися. Під час зустрічі керівники міст більш детально визначились із підписанням угоди про партнерство між Смілою та Бургуен-Жальє. Це стане важливим кроком на шляху до створення нових можливостей для обох громад і підтримки один одного. На його думку, досить вдалою, тому що ми налагоджуємо дуже важливу співпрацю для вашого міста, так і для нашого міста. Також ми все обов'язково попередньо будемо проговорювати. Якщо вам вдасться приїхати попередньо до Франції, це було б чудово. Ми обговорили там деякі питання, підсумки того, як ми це все зробимо, все офіційно, урочисто. Для нього буде честю приїхати і зробити це підписання міст побратимів саме до вашого міста. Це для нього буде таким гарним експірієнсом. Щиро дякую. Я думаю, також дякую вам за сьогоднішню зустріч і взагалі за те, що ми підтримуємо відносини. Дякую, пані Юліана, вам, пан Фрунцева, вам. Я думаю, що не останній раз ми на зв'язку і до зустрічі.